Отож, інтроверти, екстраверти, амбіверти, всім доброго ранку. Головне сьогодні настрій. Об'єднуємося, міняємося енергією і налаштовуємося на гарний зазвичай вівторок. Не знаю, чи в курсі віничани про існування амбівертів, але як мінімум про інтровертів і екстравертів ми їх запитали і попросили пояснити, до якого типу вони себе відносять. Отож, пропоную послухати результати нашого опитування. Чи залежите ви від інших людей? Ні. Чому? Як це вдається? Ну, якщо я сказала, так я і роблю, незалежно від кого. А чи важлива для вас думка оточуючих? Чи впливає на вас думка соціуму? Ну, соціум ні. Я ще там чоловік чи мені скаже, то я думаю, що робити, не робити, так ні. Я можу прямо все сказати в очі, не за спиною говорити. І що мені не подобається, раз і сказала. Щоб повністю залежувати, я не залежу, але просто прислухаюся до думки других, тому що воно краще розуміється, як до тебе ставляться, як з якої сторони. Тобто повністю залежати, мені здається, що не повинна людина від людей. Просто прислухатися до думки інших потрібно. Тобто, щоб себе вдосконалювати, себе покращувати. В кожного своя думка, і це не значить, як я повинна виглядати з їхньої точки зору, чи вчиняти так, чи інше. Тобто, кожна людина дивиться по-своєму і підстраюватися, підлаштовуватись, верніш, під кожного ти не будеш. Тобто, самим собою бути. І більш, не знаю, з однієї сторони відкрито, з другої закрито. Відкрита до якихось розмов по темі або близьких людей, а до інших більш закрита. Мені дуже важлива думка інших людей. І я залежний в тому сенсі, що мені подобаються люди, я їх люблю, і якщо їх не буде поруч, то мені буде некомфортно. Так, як і будь-якому чоловіку, нужен соціум, так що от. Ну, не знаю, як мислі інших людей, але я залежна від інших людей, від своїх батьків, від їхньої мислі про мене, від своїх близьких, друзів. Для мене дуже важлива присутність людей. Я вважаю, як для кожної людини, кожен би хотів для себе побачити поруч вірного друга або людину, на яку би він спирався, і в майбутньому би яка йому в чомусь допомогла. Для мене важлива також думка, я обов'язково враховую кожну думку оточуючих людей, але все ж таки маю свою думку на певні речі. Через те це для мене важливо, але я орієнтуюсь на себе. А ви інтроверт чи екстраверт? Як гадаєте? Інтроверт.